Ще більше закохатися у Дніпро. У День Святого Валентина місцеві історики запросили городян на Єлисейські поля. Саме так у народі 100 років тому називали центральний міський проспект. Ті, хто не побоявся лютневого морозу, побачили найстаріші міські садиби, дізналися більше про історію видатних постатей, які розбудовували місто. Побували на екскурсії і наша Юлія Демченко. У День всіх закоханих, незважаючи на мороз, вони зібралися на екскурсію містом, щоб поділитися своїми щирими почуттями та закохатися ще більше у Дніпро. Сьогодні поділіться своєю любов'ю к нашому городу по-новому. Маршрут обрали нетривалий, але для Дніпра визначний. Стартували від найвищого в місті флагштоку, що біля історичного музею. Саме там, кажуть історики, понад 100 років тому стояла водонапірна вежа, а згодом площа поблизу неї стала ринковою. Там кілька разів на рік проводилися ярмарки. Уздовж нинішнього проспекту Яворницького поступово розбудовувалися двоповерхові дохідні будинки та маєтки. Перший особняк, який з'явився на цьому участку, це одноэтажний, ось цей жовтенького цвіту особнячок з охранной табличкой, датируется он где-то 1870 годом. А затем выросли уже доходные дома. У морозний лютневий день екскурсія по засніженому місту крокує швидко, але вражень залишається багато. Одних дивують старовинні будинки, маєтки знаних міських купців, інших – перевтілення центральної вулиці. Було цікаво узнати про те, що ще там вік назад, два віка вже, да, виходить, вовки бігали, про те, що ви посадили свиней, наприклад, про те, що це був найширокий проспект, про те, що були всякі гімназії і наскільки були амбіціозні плани в відношенні Дніпра зараз існуючого. Багато цікавих информация о нашем городе, казалось бы, тут очень часто бываешь, гуляешь, но какие-то такие моменты узнаешь, которые раньше не знал. И, ну, это, во-первых, как-то обогащает, ну, тебя, и, ну, начинаешь, ну, гордиться реально, какой город, с какой историей. Катерина до экскурсии містом долучилася уперше через сильний мороз. Від задуму провести кілька годин на свіжому повітрі ледь не відмовилася. Їду, думаю, оно мені надо вообще. Утім, врешті-решт цікавість перемогла. Не вперше крокує історичними місцями і Лариса, але все одно, каже, кожного разу дізнається щось нове. Про півну Бате мені було дуже цікаво. Ну, якби, опять в очередной раз, зная, що був завод, а тут була півна. Це цікавий факт. Подорож, присвячена історії Дніпра, завершилася на площі Героїв Майдану. Усі, хто до неї долучився, побачили місце, де колись розташовувався старий губернаторський палац, швидка допомога, пожежна служба. А ще дохідні дома та маєтки, де мешкав Фабр, зупинявся Пушкін, де гуляли городянки у пишних кринолінах та насолоджувалися запахом акації. Екскурсія пройшла міськими Єлисейськими полями. Так в народі раніше називали центральний проспект. Так виглядав перекресток Жуковського і проспекта в початку 20 века. И обратите внимание на турникеты, деревянные были такие заборчики, это для того, чтобы не выпасали здесь скот. У день закоханих ті, хто долучився до неї, могли зануритися у минуле, дізнатися більше інформації про місто, аби любити його ще більше. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».